Тіла загиблих українських кіборгів діставали з-під руїн нового терміналу аеропорту полонені, яких сепаратисти утримують у Донецьку. Процес проходив під контролем так званого МНС ДНР, повідомляє полк спецпризначення Азов. Двох загиблих упізнали полонені. На місці операції не було Червоного Хреста і ОБСЄ, але були представники Міноборони і волонтери. Розбирали завали і виймали тіла протягом 3 годин. Загалом в аеропорті, за даними ДНР, це близько 30 тіл. Раніше в Генштабі повідомляли, в районі Литовища зникли безвісти 28 українських військових.